Христос воскрес! Воістину воскрес! Кумочко золотенька, Христос воскрес! Опа! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дай куме скоро, я ж кумочку звукну. Христос воскрес! Хтось економний куме! Дякуємо вам за таку радість, що ще прийшли нас привітати нових паянок. А маленьку, Писанку дай кумові, дай скоро писанку кумові. Куме, де сте сиділи? Вас давно не видів. Куме, що то? куме, Що? знаєте Що? що? Чекайте, що то у вас там висить? Або так файно пахне. О, я вам повім, куме, ж ніяка американська, ніяка не руська, ніяка пахнючка так не заманить у запах у машині, як русинська солонина. Ну та се, ай, секи запахне, все запахне. Все так пахне, все, коли йде по дорозі, кидіть голодний, та й собі заїж, а й пахнете швидку дорогу. Куме, та зробимо бізнес. Знаєте, скільки у мене тих фалаток є солонини? Та будемо продавати. Завтра по інтернету укладемо. На їм пахне, або знали. Христос воскрес, Воістину куме. воскрес, куме. Ой, що маєте чашку паленьку? Аж, навірно, 70-ка. Десятка, куме. Або швидко тепер економимо нашу державу, вижу, туди яку пасочку ми спали. Швидко ми урізали А, подарунки. то це діточа. То тут точно, то таку ми маємо, бо тепер підеш Таку у ж там магазин. кошар клали? Таку ж ми клали, а що, той кошар маленький. Могли сте повістити, мало би сме муки вам позичили, бо було мало більше, не Трохи проблема. болем то сама мука була, то треба Ба у всяко. Цимбора, у Млинові, то міг ми мало і позичити муки, не чисте не казали, куме. Тепер підеш на базар, купав зараз ти та що купити, та й вернешся, очки беру. Бо в відео, коли ціни виру, там і не чоло лізуть. А треба кукер брати другим боком. Другим боком, далеко, великий. Що файно тут у вас, куме, коло цього озера. А утки це все взяло? А, не кажіть мене, як він ся оженив на свою красню жоні, молодів. Та пообіцяю мені у 15-му році і повезу десь на Курили, десь на Турцію, бало віддохнути. Так то пораду, то кожен водить. Та я то збирав гроші, заробляв їм. А яким нас зазбирав, прийшов 15-й рік, а тут коли місяць стало, але воду заляти, курити сись. Потік маленький такий, та кажу, Куме, бо це термальна вода, це дорого стоїть. А Ей, десь істе... куме, не кажіть нікому, бо то завтра щось пікочить А буде. я нікому не повім, чесно вам кажу на правду, нікому не Почав їм повім. рити, бух, пішла вода, я на язик. Все, шкода, що не нафта. Куме, та давайте бізнес робити, може сіль помале краєте. Сіль тепер і так дорога, то чув той запах такий з йодом. Якраз ми думали, саме з другим кумом Мішо може завести в пару тонн тільки соли.
Та Солоні озеро пити. Та ні, то там у Солотині вшитко валите, то й позирайте, то й пора. Куме, Доки ще земля ви стоїть. мені, ви мені не забивайте голову, наливайте десь рами, економите паленьку, воду вам не шкода. Воду не шкода, можете замочити, видите, як маю. І так, і сяк. Бо тільки має добре пити, знаєте чому, бо чуєш, що ж мало ти не добре, телем все скуконув, полегшало і далі. А ви позирайте, анде маємо за вулицю сніг, а у нас тут яка порада, можете вже й купати. Мож. Ну, купимо за файну погоду, а за наших файних жін. Най Так. будуть здорові. Христос воскрес! Воістину воскрес.